Наш земляк, спортсмен із Нікополя Владислав Герескевич, учасник цьогорічних зимових Олімпійських ігор в Пхьончхані. Він представляв Україну у змаганнях з бобслей-скелетону. Це був дебют нашої країни в цьому виді спорту. І, як для початку, непоганий. Владислав посів 12-те місце серед 50 учасників. Скелетоном хлопець займається лише 3 роки. Тренує його батько, заслужений тренер України Михайло Герескевич. Готувався юнак у Латвії. Винятковий випадок в історії спорту, коли латвійська сторона прийняла з-за кордону спортсмена у свій тренувальний стан. Владиславу навіть спроектували спеціальні скелетони, що підлаштовані під особистий стиль їзди. Олімпієць зізнається, на призові місця навіть і не розраховував. Хотів пройти в топ-20 учасників та продемонструвати український стиль світу. І йому це вдалося. Тепер Владислав готуватиметься до участі в чемпіонаті світу 2019 в Канаді. Тренуватися планує на естакаді в Нікополі, яку обіцяють побудувати найближчим часом на базі спортивного клубу «Електрометалург» Нікопольського заводу феросплавів. Я впевнений, що буде естакада і зможе працювати не тільки він. Ми вже зараз розглядаємо і інших дітей наших. Учитывая, что этим видом спорта можно заниматься и нужно заниматься после 15 лет. То есть, если ребенок будет готов физически, морально и так далее. И мы сейчас, вот тренер Михаил Герескевич уже просматривает наших легкоатлетов, потому что там лучше подготовка от спринтеров, и может быть и другого вида спорта, для того, чтобы в дальнейшем его перевести, этого спортсмена, на скелетон либо бобслей. Ну, чувства были очень интересные. Я защищал страну, защищал флаг Украины в таких крупных соревнованиях. Хотел показать свои лучшие результаты. Волнение было не такое сильное, как во время сезона, потому что во время сезона мы не знали, мы будем на Олимпийских играх, не будем. Поэтому так вот у нас во время сезона было очень много нервов, и на Олимпийских играх уже не так сильно нервничали, потому что мы ехали получить опыт к Олимпиаде в Пекине. И я очень рад, что получилось выступить так хорошо.